Я не судом, если прав, вычислили, но такая, когда мы вам это не нас. Потому что вы очень потерпелы, и вам очень. Накладаемся на адвокат. Свою провину в скоєнні смертельної ДТП 13 липня в Перечині Віктор Олефір визнав у залі суду. Йому обирають запобіжний захід. Позиція прокуратури – тримання під вартою на 60 діб без застави. Даний запобіжний захід позбавляє можливості підозрюваного перешкодити кримінальному провадженню, ухилитись від органів досудового розслідування суду, а також мати можливість незаконно впливати на учасників кримінального провадження як на стадії досудового розслідування, так і під час судового розгляду. Захист наполягає, що це занадто сувора міра і просить ухвалити домашній нічний арешт або встановити розмір застави. Мовляв, на отриманні його підзахисного хвора мати, а тікати нікуди не збирається. Готовий добровільно здати закордонний паспорт до міграційної служби. Обрати шкоду підзахисного не суворий, запобіжний захист, ніж просить прокурор. За судовим процесом слідкують і рідні померлої 56-річної жінки. Племінниця, яка в той вечір одразу виїхала на місце аварії, каже, що досі не можуть оговтатися від пережитого. Жахливо, жахливо таке побачити і таке зрозуміти. Та дотримуються єдиної позиції – справедливого покарання винуватцю ДТП. Це по закону, так як має бути. Всередині, звичайно, все тремтить, дуже важко. Дуже важко всім, я не можу вам навіть передати тих почуттів, що коїться зараз у нас. Зі слів чоловіка загиблої, родина Віктора Олефіра досі не зв'язувалася з ними. Тяжело, дуже тяжко. Ніхто нічого не дзвонив, ніхто нічого не підходив. От зараз, подійшли, висловили співчуття. Міський голова Перечина Іван Погоріляк характеризує колишнього керівника району з позитивної сторони. Зауважує, після першої ДТП, де він уладнав справу усно, водій відвіз його додому. Хоч то буде виглядати, можливо, не сприймати з людьми, що ця людина практично ніколи не пила. Що трапилось після того, чому він виїхав з дому, але це точно факт, я сам особисто бачив перед самою ДТП на відеокамерах, що він виїжджав з дому, не зворочував їхав, а з дому. І там ще з кимось сварився, буквально за 60-70 метрів до ДТП, і тоді поїхав і вчинив це ДТП. Натомість вже відомо, що у неділю ввечері померла і друга постраждала – 71-річна жінка. Тож справу перекваліфікували на ДТП з кількома потерпілими, санкція якої передбачає від 5 до 10 років за ґратами. З огляду на важкість та обставини ситуації, суд підтримав клопотання прокуратури. Тримати під вартою 2 місяці і без застави, з можливістю оскаржити рішення у 5-денний термін. Клопотання задовільнити. Обрати відносно підозрюваного Олефіра Віктора Івановича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк тримання під вартою обчислювати підозрюваного Олефіра Віктора Івановича з 14 липня 2018 року 2 години 10 хвилин по 11 вересня 2018 року 2 години 10 хвилин. Але чи буде апеляція, поки невідомо. Адвокат тільки в день обрання запобіжного заходу вперше поспілкувався зі своїм підзахисним. Я повинен з ним згодити. Ми були присутніми, чули, що до часу заявлення мого клопотання про бажання мати з ним конфіційну зустріч, мені такої не було надано до цього часу. Вже за кілька днів має бути і експертиза на стан сп'яніння Віктора Олефіра. Хоч тоді він відмовився від її проходження, але аналізи таки взяли.